Доброго вечора, вітаю шанувальників програми «Під абажуром». Нині будемо говорити про серце, про те, яким чином емоції впливають на його роботу. Але спочатку, напевне, про філософію. І будемо сьогодні розмовляти на ці такі глобальні, я вважаю, теми для українців з кандидатом психологічних наук В'ячеславом Гаврилькевичем. Добрий вечір, пане В'ячеславе. Добрий вечір. Так все-таки давайте почнемо з віддаленого для людей, буду так казати. Чому серце є такий важливий орган і чому його пов'язують з душею? Це питання дуже глибока історія, давнини. Ще 5000 років назад в Ведах, в давньоіндійських санскритських текстах було сказано, що серце є важливий орган, і досі в давньоіндійській медицині, яка й досі збереглася, вона вивчається в індійських університетах на рівні західної медициною, аюрведою. І серце там дійсно розглядається як найголовніший орган всього організму, і який керує не тільки всім організмом фізичним, але й душею, і духовні функції також пов'язують саме з цим органом. Так, але західна наука каже, що душа десь там близько, я так розумію, до мозку знаходиться. Так, ця думка вкорінилася в західній медицині приблизно з 17 століття. Завдяки анатомічним дослідженням взаємозв'язку органів чуття і головного мозку побачили, що від них йдуть шляхи до головного мозку, а саме тоді шукали шляхи, звідки беруться душевні враження, і взагалі наукова психологія експериментально починалася з досліджень саме процесів сприйняття і відчуття. І, мабуть, це стало основою того, що почали вважати, що дійсно душевні процеси пов'язані з мозком, і на тому більше зосередилися, а про те, що давні філософи і давні медики казали про те, що серце є головним органом в організмі і для душі, і для духу, і для тіла. Зокрема, і батько медицини Гіппократ про це написав, що розум знаходиться в лівому шлуночку серця. Так, бачите, я навіть це не знала. Але про це забули і зосередились тільки на мозку. Так, але чому все-таки в аюрведичній медицині вважають інакше? Того, що східна медицина, не тільки аюрведична, і китайська, і тибетська, вони залишилися на принципах цілісності. Цілісності світосприйняття, цілісності сприйняття організму людини не тільки як окремого тіла, але як і духу, і душі разом з тілом. Насправді це такі трошки абстрактні все-таки поняття, коли говоримо про цілісність тіла і говоримо про душу і дух, правда? Так. Принаймні для нас, для мешканців Заходу, воно трошки так, якийсь розрив шаблона відбувається. Якщо ми візьмемо, по-простому, якщо перекласти на нашу мову, то східна медицина базується на енергетичному принципі. Тобто розглядає виникнення і функції організму, і виникнення функцій, і розвиток функцій, і виникнення порушення цих функцій. В основі лежить енергетичний підхід. Так, і, власне кажучи, тобто, навіть та сама голкотерапія, вона саме використовує так. Цю енергію в аюрведі називають прана санскритським словом, в китайській медицині ци, в тибетській медицині є своя назва для цього, і цей енергетичний підхід, він зберігся там. А західна медицина, вона перейшла більше на морфологічний підхід до тіла. Мені здається, що вона так розчленувала людину, тобто на чисто таку механічну фізіологію, правда? Так, вона більше взяла за основу своєї методології аналітичний підхід і вивчення форми. Бо саме це слово «форма» запропонував Арістотель, який вважається родоначальником європейської науки. І от почали вивчати форми. Але, власне кажучи, знову повертаємось до серця. Чому все-таки серце найголовніше? Якщо візьмемо за вчення східної медицини, то в східній медицині серце розглядається як джерело енергії для всього тіла, для всього організму. Воно ж качає кров. Значить, качає енергію. Так, воно через кров постачає енергію всім органам, і в тому числі головному мозку.
Ця ідея присутня і у вченні Платона і Арістотеля в європейській вже філософії, бо Арістотель, він був і лікарем, він мав медичну освіту теж, крім філософської, і він про це теж каже, що серце є джерелом для енергії для всього організму. Воно виникає найпершим в організмі і потім уже породжує і розвиває, вирощує інші органи. Ну, в західній медицині теж відомо, що якщо ми навіть зараз зазирнемо в Вікіпедію і подивимося, що написано про серце, там написано, що серце починає функціонувати на 20-21 день від зародження плоду. Ми знаємо це, що коли роблять УЗІ, то чують серце, як б'ється серце. Тобто це давнє вчення, воно дійсно підтверджується. Але цікаво те, що в західній науці в 90-х роках минулого століття з'явилися нові дослідження, в яких почали підтверджуватися давні знання давньої медицини. Зокрема, в 1991 році в Америці, в місті Болдер Крік, був заснований Інститут математики серця. Математики серця? Математики серця. Боже мій, це що ще таке? Я розумію вже психофізіологія серця, але математика серця? Оце цікавий термін, який запропонував європейський філософ на початку ХХ століття Макс Шеллер. Так, він відомий, ввів це поняття. Але в чому ж математика? В цьому інституті проводять якраз психофізіологічні дослідження серця. Тобто досліджують, як душевні і тілесні процеси зав'язані на цьому органі. А це стало можливо, коли з'явилися нові комп'ютерні технології, можна було застосувати до аналізу електрокардіограми математичні методи, зокрема математичний аналіз Фур'є, так званий. І от завдяки тобто навіть тому, серце що, виходить, що можна прорахувати. І прораховую, на сьогоднішній день можна вирахувати, який частотний спектр серцевої діяльності. Так. Частотний спектр. І в залежності від того, які частоти переважають в роботі серця, можна оцінити стан організму і душевний, і тілесний. І душевний навіть. І душевний. Тобто ми, все-таки по-простому кажучи, стверджуємо, що все-таки емоції безпосередньо впливають на серце. Безпосередньо. І, можливо, це воно якось і витікають навіть. А може таке, що вони витікають саме серце? Якщо десь там душа, значить так? Ми ж кажемо, коли серце болить, але це означає, що душа болить, правда? Так в народі кажуть, да. В народні приказки про серце, вони всі психічні функції відображаються в народних приказках. І що серце має свою волю, і що серце бачить і чує, і що серце відчуває, і що серцю нічого не накажеш, бо воно сильніше. О, точно, серцю нічого не накажеш, це правда. Воно сильніше за головний мозок. Ага, то нам, значить, треба зараз бачити серцем, виходить, що? Ну, трошки поміняти свою філософію, психологію і бачити серце. Якщо взяти східно-філософський підхід до психології людини, то якраз свідомість базується в серці. Санскритською мовою вона називається читта або віджняна, та, яка дає можливість розпізнавати. І якраз осередком свідомості є серце за східним вченням. Ну, це інколи кажуть, що інтуїція, це я, значить, десь тут щось відчуваю, але не показують в той час на голову, між іншим. Ну, да. Правда? Ну, так. Да. І коли клянуться у вірності, теж кладуть руку на серце, а не на голову. Так, да, точно. Бачите, ми навіть ніколи про це не замислюємось, насправді. Але при тому всьому у нас все таке в Україні, та й у всьому світі, власне кажучи, серцеві хвороби зараз прогресують. Яка причина цього? Тобто ми, виходить, так розбалансовані, так вбиваємо серце емоціями? Щось, мабуть, в цьому є. Бо воно першим реагує на емоції. І всі емоції зразу відображаються в ритмі серця. Навіть ми можемо цього якби і не відчувати, але якщо записати електрокардіограму і її проаналізувати за частотним спектром, то зразу ж виявляються так звані малюнки серцевої діяльності, типові як для врівноваженого, благодатного стану душевного, так і стресового стану. Тобто зовсім різні частотні спектри. І найбільш гармонійний частотний спектр виявляється, коли людина переживає найвищі людські емоції, любов і турботу про інших. Тобто це позитивна емоція? Позитивна. Але все одно спектр міняється. Чи покращує? Покращує. Тобто він стає більш гармонійним.
за своїми частотними характеристиками. А коли людина переживає негативні емоції, такі як страх, ненависть, злість, роздратування і інші їм подібні, частотний спектр стає хаотичним. Розкид частоти йде зразу хаотичний. Угу. Тобто таким чином ми вбиваємо своє серце, виходить? Ну, воно відображається на цьому. І якщо візьмемо східне вчення про серце, східну медицину, за східною медициною в серці акумулюється, і воно є осередком для трьох проявів єдиної енергії. Один прояв енергії – це який рухає, другий прояв енергії, який трансформує, і третій прояв енергії, який зв'язує все воєдино, весь організм цілісно зв'язує. Ага. Тобто виходить, якщо у нас є, наприклад, емоція «ми злі», так? То весь організм розбалансовується. Розбалансовується, бо від роботи серця залежить діяльність всіх інших органів. Це доведено вже в Інституті математики серця, бо серце має 4 шляхи точних доведених і 5-й шлях під знаком питання, яким чином воно впливає на головний мозок і впливає на, якби, комунікує, взаємодіє, спілкується з усіма іншими органами. Ну, яким чином, крім того, що воно несе кров, воно може комунікувати? Перший шлях – це є електромагнітне поле, яке воно породжує. Це електромагнітне поле в 5000 разів сильніше, ніж електромагнітне поле головного мозку і всіх інших органів. Правда? Так. Угу. І того народна приказка, що серце сильніше за все, і серце завжди переможе. Вона має під собою підґрунтя фізичне, бо з цим полем ніхто не може із органів сперечатися. Як цікаво. Це зовсім інакший погляд на наш організм, мені так здається. Да, от це було досліджено якраз от останні роки 20-го століття, і зараз це інтенсивно розвивається нова наука на Заході, яка називається нейрокардіологія, де досліджують функції мозку, серця. Добре, візьмемо, перейдемо в таку трошки практичну площину. Якщо людина вже має якісь проблеми з серцем, що їй, власне кажучи, треба робити, щоб цих проблем не було? Чи принаймні пом'якшити якось? Бо вже, власне кажучи, напевне, пройдений якийсь шлях, уже якісь емоції це серце, я так розумію, довели до якоїсь межі. Що їй, власне кажучи, треба робити? Я пам'ятаю, коли ми вивчали нормальну фізіологію, то нам казали, що в нормі людина своє серце не відчуває. А от коли вона його вже відчуває, значить це вже є якісь розлади в серці. Але це так нам казали на початку 90-х років минулого століття. А насправді, якщо взяти народні спостереження за серцем, то великий спектр відчуттів в народі відображено, що серце і тріпоче. Так, серце і завмирає. Завмирає. Серце, угу. На серці тепло, на серці холодно, на серці є якась тривога, на серці є спокій, на серці є радість, на серці легко або тяжко. Так. Тобто цей весь спектр відчуттів, він позначений в народній мові і в народних спостереженнях. І, власне, для медицини ці відчуття не інтересні, бо вони не є симптомами. 100%. Не кардіограма і не УЗІ серця. Да, а от для медицини, коли людина відчуває своє серце, це коли воно вже або вискакує з грудей, тобто воно вже дуже сильно колотиться, це вже симптом, або коли біль в серці. Ну, по-простому так. Можуть бути інші, коли серце завмирає, або коли виникають якісь провали, тріпочі, то це вже є симптоми. А от такі відчуття, коли на серці тепло, або холодно, коли легко, або тяжко, вони беруться до уваги в гомеопатичному підході в медицині. Але от в алопатичному, ну, на них зазвичай менше звертати увагу. Але насправді на це треба звертати увагу. Але на це важливо звертати увагу, бо це фактично є сигнали для нашої свідомості про те, що ми в душі щось відчуваємо. Це є сигнали те, що в душі у нас щось відбувається. Бо так наша душа влаштована, що не всі процеси виходять на свідомий рівень. А завдяки механізмам психологічного захисту багато процесів відбувається на несвідомому рівні і багато переживань лишаються недопущеними в свідомості. Так, тобто ти десь далеко навіть собі не уявляєш і не думаєш ні про що, але в цей момент все одно організм тобі
тобі передає сигнал, виходить, що так? Виходить, що так, да. Бо серце якраз може відображати ці відчуття в ділянці серця, але не тільки в ділянці серця, але й в ділянці інших органів і в інших ділянках тіла теж ці відчуття можуть виникати. Це добре відомо в психосоматичній медицині, що все наше тіло реагує на наші душевні переживання, але на різні проблемні переживання, різні ділянки тіла у різних людей можуть по-різному реагувати. Але найперше, що А що ж робити? Ну так, от переживає, далі що? Не переживати? Ну не виходить не переживати. Переживання – це взагалі добрий процес з точки зору психології, бо переживання – це є процес породження нових смислів, нових сенсів життя, нових сенсів діяльності, взагалі нових сенсів світосприйняття. Тобто переживання – це дуже корисний процес, якщо з ним правильно обходитися і брати до свідомості і осмислювати те, що ми переживаємо. І на цьому, власне, і побудоване оздоровлення душі і тіла, що нам важливо прагнути того, щоб зрозуміти, що ми переживаємо, що ми відчуваємо в своїй душі і про що нам сигналізує наше серце. Фактично це почути себе і себе дуже добре слухати. Точно, почути постійно. Себе, так. Почути себе і зрозуміти, бо, власне, якщо ми візьмемо систему саморегуляції і вчення про саморегуляцію, то вся саморегуляція починається з датчиків на вході, якими фактично є наші відчуття. Тобто, якщо ми реєструємо і відстежуємо цю інформацію, і датчики на вході, і датчики на виході системи, то тоді система може бути керованою, і ми можемо її впорядковувати належним чином. Але ми з вами говорили перед ефіром, що навіть ті, хто можуть впорядковувати і коригувати свої емоції, і балансувати себе, в результаті чомусь помирають від серцево-судинних захворювань. Чому так стається? Тобто слухаємо, позитивно мислимо, але чик і. Да, така наша реалія нашого життя, що все, що ми не відбувається в нашому житті, воно має свою енергетичну ціну. Тобто все є енергетично затратними, всі наші дії, всі наші психічні і фізичні функції, вся фізіологія – то є енергозатратні процеси. І на те, зокрема, на те, щоб протистояти несприятливим, нездоровим умовам життя, які є в зовнішньому середовищі, соціальні процеси, екологічні процеси, процеси перепади погодних умов, процеси Власне кажучи, вже можна так сказати, зараз на даний момент величезні глобальні катаклізми. Да. На те, щоб всьому протистояти і зберігати внутрішню рівновагу, треба затрачувати енергетичні ресурси, які є в нашому тілі. Але батарейка закінчується. Але рано чи пізно, якщо витрати переважають над відновленням енергетичних ресурсів, то рано чи пізно організм починає виходити з ладу, бо не вистачає енергії на те, щоб його лагодити, відновлювати. І через це найпершим, найбільш чутливим органом в організмі є серце, мабуть, того воно найбільше і починає страждати вперш за все від того. Поки що серцево-судинні захворювання тримають перше місце по смертності в Україні, зокрема, і в світі. Як відновлювати, якщо ми говоримо про те, що є занадто витрачання, батарейка сідає, яким чином можна все-таки відновити енергію? Бо насправді це можна зробити. Можна. Це молитва, це що це? Так виходить, що ми залежні від зовнішнього середовища в поповненні енергетичних ресурсів. Ми не в космосі живемо, це точно. Не літаємо в такому просторі. Так, ми залежні від природи в тому, щоб відновлювати. Бо природа для нас є джерелом енергетичних ресурсів. Ми їх поглинаємо із повітря, ми їх поглинаємо із їжею, ми їх поглинаємо від сонячного світла. І, до речі, на давньоіндійській філософії дуже цікавий вислів, що прана, тобто то енергія, санскритське слово енергія, річка Прани бере свої витоки на стопах Вішну. Це сонце, фактично. Фактично на сонці, да. І якщо ми візьмемо вчення уже вченого 20-го століття Олександра Леонідовича Чижевського, який розробив вчення про негативні легкі аероіони, які є джерелом енергії для нервової системи, і він довів, що без цих аероіонів, навіть якщо в повітрі достатньо міст кисню і вуглекислого газу, все одно тварини гинули, якщо в нього в повітрі не було аероіонів. Тобто, якщо немає сонячних променів?
Ну, виходить, що так. Так, да, бо іонізація повітря відбувається завдяки сонцю, і ну, найбільше цих аеройонів після грози в повітрі. Так, ми знаємо, це ж таке прекрасне повітря. Я би зараз хотіла вдихнути. Так, тобто фактично Чижевський підтвердив те, що колись дуже образно сказали в давній Але це мудреці. Ще більше підтверджує теорію, що ми абсолютно залежні від зовнішнього світу і нічого з тим не можемо зробити. Ну, абсолютно залежні в тому, щоб енергетично Значить, нам треба все-таки покращувати зовнішній світ? Налагоджувати стосунки, налагоджувати стосунки з зовнішнім світом, з природою. Тому що, може, хтось думає, що він десь зачиниться і буде сидіти, з ним все буде добре, але це не так. Ну, на жаль, не так, бо якщо взяти, так є в фізиці такий висновок, що закрита система має таку особливість. Міра безпорядку в закритій системі прагне до нескінченності, і фактично закрита система розвалюється із середини. Перша зсередини, це зрозуміло. А ви говорили про те, що серце все-таки ще відповідає за зв'язок. І виявляється, що зв'язок, і в тому числі, я так і розумію, між людьми, як енергетичними елементами, теж так. Тому що, і ми, до речі, у прислів'ях теж говоримо, теж, знову ж таки, про зв'язок сердець. Зв'язок сердець, да. Серце, ну, якщо навіть чисто фізіологічно, то серце інтегрує весь організм завдяки кровоносній системі. Крім того, не тільки завдяки кровоносній системі, а по судинам розповсюджуються симпатичні нерви, які керують всіма органами на подолання труднощів, а вони фактично йдуть від серця, всі судини, і є таке в фізіології, що серце модулює активність симпатичної системи, тобто на вказівки мозку накладає ще свої додаткові вказівки і перерозподіляє її активність. Фактично того це серце... Це так звучить трошки страшно, що хтось ще щось там накладає на те, що щось ми думаємо чи вирішуємо, я так розумію. Але насправді це так. Але фактично так. І виходить, що серце дійсно інтегрує весь організм в єдину цілісну систему і фактично зв'язує все воєдино. А в давньосхідній медицині в серці розглядають, що накопичується певний енергетичний субстрат, від якого залежить запас міцності організму, запас його, від якого залежить активність імунної системи. Навіть імунної. Імунної, да, і здатність протистояти різним негараздам. Добре, тобто зберігати цілісність. Яким чином накопичити цей енергетичний баланс, чи навіть не б сказала, знову ж таки батарейку, як наповнити цю? В аюрведі це є окреме поняття, яким це називається, воно називається оджас. І вважають так, що чим у людини чистіші думки, чим піднесеніші почуття, тим більше цього енергетичного субстрату вони накопичують в своєму серці. Угу. Тобто, виходить, якщо ти комусь заздриш, чи про когось зло думаєш, то 100% в енергетичний субстрат не накопичиться. Не накопичиться, бо ці емоції – це емоції розділення, розбрату. Заздрість, гнів, ненависть і їхні похідні, страх, в тому числі, який відштовхує. Це емоції, які рвуть зв'язки, фактично. Тому енергія зв'язку, відповідно, за логікою не може накопичитися. Мені здається, що це дуже цікава тема і вона безкінечна. Але, пане В'ячеслав, ще буквально одну хвилиночку. Що би ви порадили нашим глядачам зробити для того, щоб серце завжди перебувало в балансі? Крім світлих думок. Хоча насправді це найважче досягнути. Найважче, так, да, найважче. Ну, але у всіх людей, я так думаю, є... Є те, є свій рецепт. Є, ну, у всіх людей, всі, які ми є в світі, все одно ми маємо щось добре в своєму житті. І завжди, мабуть, в нашому житті є те, за що ми можемо знайти в своїй душі відчуття вдячності. За те, що ми щось маємо, за те, що ми щось можемо, за те, що ми щось, якісь можливості, за те, що ми можемо щось досягти, за те, що ми можемо щось зробити, за те, що ми можемо щось пізнати, за те, що нам хтось добре слово сказав, за те, що на нас добре хтось подивився, за те, що сьогодні добра погода. Тобто завжди у нас є щось таке, можна знайти, за що можна подякувати. І фактично оце відчуття вдячності можна розглядати або як перший крок до більшого почуття любові, до всього сущого. До речі, я колись читав одну книгу,
яку написав ще радянський журналіст, радянські часи. Він написав цю книгу на матеріалі спілкування зі своїми кореспондентами. І він розповідає, що одна жінка йому написала про те, що знайшла для себе цікавий рецепт. Перед сном вона виділяла півгодини на те, щоб сісти і поміркувати, за що вона може бути вдячна життю, іншим людям, сама собі. І побачила, що в процесі такої регулярної практики вона стала більш відкритішою до людей, більш такою більш любвеобільною до людей, тобто більш через те, що вона усвідомила просто свою вдячність комусь за щось. Комусь за щось. Дуже. Навіть і собі, і іншим, і світу, і природі, і погоді, ну, будь-кому. Але головне, щоб пробудилося відчуття вдячності, що ми дійсно, ну, це маємо. Так, що ми маємо це, що ми живемо. Да. Ну, дуже цікава, як на мене, думка. Мені здається, що це гарне завершення нашої програми. А всім кажу, насправді, що бережіть своє серце, радійте, будьте вдячними, любіть один одного. До побачення.